Публічне акціонерне товариство «Укрнафта» спільно з благодійним фондом «Повернись живим» закупили пікапи марки «Пежо» та передали військовослужбовцям. 22 автівки вже прямують захищати небо Чернігівщини, забезпечуючи логістику та мобільність українським бійцям. В «Укрнафті» говорять, це черговий масштабний донат організації у фонд «Повернись живим». Окрім пікапів, купували наднеобхідні сьогодні на фронті дрони, квадрокоптери, прожектори, тепловізійну оптику, термінали Starlink, генератори тощо. В «Укрнафті» переконані, транспортні засоби, що передають сьогодні на фронт, допоможуть якнайшвидше перемогти ворога. Перший день весни він символізується як закінчення холоду на початок тепла, тому я думаю, що цей символ перемоги можливо нашої подальшої. Це вже не перша наша спільна акція, спільна робота з фондом «Повернись живим». І я думаю, подалі буде вона продовжуватися. Ці пікапи закупили та передають в рамках чергової допомоги на забезпечення потреби захисників. Андрій Нагорний, керівник військового відділу фонду «Повернись живим», розповідає, разом з «Укрнафтою» загалом придбали 101 автівку. 79 вже працює на фронті. Сьогодні ж це п'ятий, заключний етап. Передають решту 22 пікапи. Було прийнято рішення, що спільними зусиллями допомогти 5 новоствореним підрозділам зенітно-кулеметним батальйонам. В рамках цієї співпраці було визначено забезпечити потребу в 101 пікапі на 5 різних підрозділів. Попередньо вже було забезпечено 79 автівок, даних 22 забезпечуються конкретно взяту одну військову частину. Благодійний фонд «Повернись живим», починаючи з 2014 року, щоденно закриває потреби захисників. Досвідчені волонтери фонду добре знають, яке обладнання чи то техніку варто придбати. Говорять, на сьогодні пікап – один з ключових транспортних засобів на фронті. Саме ця конфігурація автомобілів підходить для виконання тих задач, які поставлені перед військовими. В загальному автомобілі досить важливі для військових. Це в першу чергу швидкість реагування, мобільність, також реакція, що посилює сили оборони. Військовослужбовці також вважають, що пікапи сьогодні займають важливе місце на війні. Саме захисники обирали характеристики, за якими благодійники і купували пікапи. Транспортні засоби будуть використовуватися для виконання бойових завдань, а також перевезення бійців, транспортування обладнання тощо. Обновлення автопарку новими машинами – це, 70% успіху. Скажемо так, що машини нові, вони не поламаються, вони прохідні, вони сильні. Це багато що залежить для боєздатності підрозділу. Дякуємо всім представникам, хто постарався, хто ці машини замовляв. Сьогодні Олексій та його хлопці боронять небо Чернігівщини. Сам військовослужбовець з Київщини. Як говорить Олексій, він захищає північ нашої країни, а от його брат – південь. Автівки закупили різних кольорів, тому у наших хлопців був широкий вибір. Комусь до вподоби червона, хтось обирав білу. До прикладу, Олексій вже знає, який пікап доправить до місця призначення особисто. Мені приглянулася ця сіра, я на ній їхав. Дуже зручна, дуже функціональна, гарні машини. Користуючись нагодою, разом з військовослужбовцем перевіряємо пікап, так би мовити, на ходу. Автомобіль на механіці. Автомобіль з блокуваннями диференціалів, автомобіль на новій гарній резині, і то, що він дизельний, звичайно. Об'єднавшись заради збереження життів наших захисників, «Укрнафта» та благодійний фонд «Повернись живим» сьогодні роблять значний вклад у перемогу. Така синергія – приклад і гарантія того, що українська переможна весна обов'язково настане.